вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі спецвипуск новин. Зовнішнє втручання або збій нової системи оповіщення – це стало причиною звучання в проводовій мережі Українського радіо «Тернопіль» інформації про радіаційну небезпеку в області. Про це повідомив начальник управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ігор Лівінський. 9:30 по проводовому радіо було оповіщення, що в області радіаційне забруднення. І це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій області. Такого управління в нас взагалі в області не існує, тому це сміло можу сказати, що це є фейк. Джерело може бути різне. Це як, перш за все, це є зовнішнє втручання і також збій нової системи. Зараз ми не можемо сказати, оскільки цим будуть займатися спеціальні органи. Ситуацію прокоментувала продюсер UA «Тернопіль» Зоряна Биндас. Хочу зазначити, що інформація прозвучала не від Українського радіо «Тернопіль», тим паче не в наш відрізок, тому що трансляція наша завершується в 8-й годині ранку. Вже потім ми почали з'ясовувати, як це сталося, з чиєї вини, чому. Інформація виявилася неправдивою. В 12:30 ми зробили таку позапланову програму у прямому ефірі, де слухачам повідомили максимум інформації, яка була доступна на той момент. Тернополянин Володимир Шевченко – один із тих, хто почув в ефірі Українського радіо «Тернопіль» інформацію про радіаційну небезпеку в області. Це було сприйнято цілком серйозно, тому що у нас зараз в Україні не оголошена війна фактично. Підстав сумніватися, то, що говорить по радіо, скажімо, я не побачив. Хоча почав зразу цю інформацію перевіряти там в інтернеті. На сайтах новинних не було нічого взагалі, але все рівно мама набрала води в ванну, тому що там було прохання, було сказано, що слідкуйте за подальшими повідомленнями. Ну а вже потім також по радіо було оголошено, що ця інформація не відповідає дійсності. Про те, що почув по радіо повідомлення про радіаційну небезпеку в області, у Фейсбуці написав тернополянин Роман Зінь. За його словами, о 9:29 на Українському радіо перервали програму «Ранковий формат» та повідомили про радіаційну небезпеку. Про те, що потрібно це повідомлення поширити серед родичів і знайомих, забезпечити себе засобами радіаційного захисту, не відчиняти вікон та квартирок та залишатися у приміщенні. Роман Зінь каже, що подзвонив на лінію 101, де йому повідомили, що інформація про радіаційну небезпеку неправдива. Згодом я прийшов до висновку, що ця інформація була незвичною, як для такої, як поширює часто незвичайники, оскільки вона повідомлялася лише раз. А зазвичай таку інформацію повідомляють двічі, тричі із інтервалом у 5-10 хвилин. Потім, що мене дуже здивувало, прозвучала сирена, ніби звуки сирени. МНС, якщо щось інформує, то просто говорить, є чоловічий голос, а ніяких позивних немає. А тут ніби були позивні як сирени, як швидкої чи чогось іншого. Це мене теж дуже здивувало. Першими зафіксували фейкове сповіщення та дали спростування в управлінні з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації, розповів Володимир Фаріончук, начальник відділу оповіщення та оперативного чергування. В управлінні побували наші кореспонденти. Це управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. Тут сьогодні о 10:15 начальник відділу оповіщення та оперативного чергування Володимир Фаріончук дав спростування, що радіаційної небезпеки немає. Ми вияснили, що черговий цього управління, цього повідомлення в мережу не запускав, так як нова система оповіщення, яку ми зараз монтуємо, вона знаходиться на стадії пусконалагоджувальних робіт. Тобто комплексне випробування цієї системи не проведено, система не здана в промислову експлуатацію і оперативний черговий не має права на ній працювати і не працює. І відповідно таких повідомлень він не давав ефір. Ми тут же зв'язалися з розробником цієї системи оповіщення науково-виробничим підприємством «Озон-С» місто Дніпро, щоб вияснити причини, чому так сталося. Це був комп'ютерний запис, це була зарані записана програма, вона йшла від імені записаний жіночим голосом, у нас же всі оперативні чергові, всі мужчини. І це, я ж кажу, це могло бути або втручання, або збій, або ще якісь причини, які нам поки що невідомі. Сьогодні в управлінні на посту оперативний черговий Василь Трач. Каже, о 9:30 почув повідомлення про радіаційну небезпеку, яке звучало на проводовому радіо. Чую,
щось незвичне. Тому звернув увагу, що ж це таке? Інформація про небезпеку. Але це не наша інформація. Тому я почав діяти відповідно до інструкції. Ви далі все знаєте. Інформація виявилася фейковою, про що було надано спростування. Після того, як ми розібралися. Спростування фейкової інформації було передано у 10.15 7 разів і в 10.45 5 разів. Володимир Фаріончук згадує, що за 20 років його роботи в управлінні цивільного захисту – це перший випадок. На старій системі оповіщення, за якою вони працюють і зараз, такого не траплялося. По старій системі оповіщення не можна дати зарані підготовлене повідомлення. Його можна зробити, але це треба робити запис на комп'ютері і так далі, і так далі. Але в нас на це зазвичай немає часу, і ми в мовному режимі, коли щось трапляється, даємо інформацію в ефір. Володимир Фаріончук розповів, у вівторок, 19 лютого, до Тернополя приїдуть з Дніпра представники підприємства «Озон-С», які впроваджують у нашому місті нову систему оповіщення. Вони визначатимуть причини збою у ній. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Наша знімальна група не змогла відзняти прилади нової системи оповіщення, через яку, можливо, стався збій. Обладнання знаходиться в управлінні з питань цивільного захисту населення, а це, за словами начальника відділу оповіщення Володимира Фаріончука, режимний об'єкт. Речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа прокоментувала, який зараз рівень радіації на Тернопільщині. В обласному гідрометеорологічному центрі щоденно проводять заміри на 4 станціях, які знаходяться в Кременці, Тернополі, Бережанах та Чорткові. На сьогоднішній день радіаційний фон в нормі. Небезпечним вважається радіаційний фон від 25 до 50 мікрорентген за годину. Сьогодні зранку в Кременці радіаційний фон становив 11, в Тернополі – 13, в Бережанах та Чорткові також по 13 мікрорентген за годину. Окрім того, рятувальники, отримавши таке повідомлення, одразу зв'язалися із колегами з Рівненської та Хмельницької областей, де є атомні електростанції, та з'ясували, що жодної аварії чи витоку радіоактивних речовин не відбулося. За словами начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ігоря Лівінського, оперативний черговий цього управління повідомив обласне управління СБУ про інформацію щодо радіаційної небезпеки, яка звучала по радіо. Працівники СБУ сьогодні цю ситуацію не коментують, мають дати нам коментар у понеділок, повідомив керівник прес-служби СБУ Петро Королюк. На цьому у мене все. Це був спецвипуск новин. І наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.